Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступне відео з таким ось барахлішком. Ось, хочу виставити на аукціон. Знімаю відео, щоб люди побачили, що ж у нас є в наявності. Почнемо з самих великих лотів. Ось така ось цікава шкатулка. Ось всередині зелена тканина. Трошки грязненька, ну нічого, це можна вичистити. Немає ось тут оригінальних якихось, ну вставлена проволочка, немає таких штирків оригінальних, ну можна ствяшки гарненько зробити, заклепати, кому буде цікаво, то відреставрувати трошки. Так вона повністю ціла, має надпис ось УССР Черновицький облмістром пром фабрика художніх сувеніров ізделій Буковина. Так, артикуль 033, ціна 10 рублів, кстати, дуже дорогая. Так, дата изготовления не вибито. Не видно, може тут. Ось, а тут стоїть ціна якась інша. Город Черновцы. Тираж 220 тисяч штук. Ось така ось. Цікава шкатулка, треба з нею, звісно, попрацювати. Ось трохи довести до ладу, але так дуже цікава річ. Сюди будемо складати інші речі. Ну, ось така ще велика річ. Ось типа пістоль на підставці. Ось має втрати. Тут щось повинно бути. Відломаний кусочок пушки, видно. Не пушки, а дула. Ось видно, це у нас, до речі, запальничка. Запальничка, чому видно? Видно ось такий механізм. Як до запальнички тушиться вона таким спуском. Ось запалюється, так розумію, самим підняттям курка. Ну, не знаю, я її в робочому стані не бачу. Тут також видно якийсь теж отвір. Там має бути сопло. Ну, механізм працює, ось такий ось має вигляд. Так ось буде виставлено на аукціон. О, такий ось має вигляд. Доволі цікаво лежить в руці. Під реставрацію. Може комусь буде цікаво. Є така ось підставка. Підставка ось ломаний один кронштейник. Ну, ось така ось сама собі. Ставочка. Так, отак от буде. Так, відставляємо. Так, давайте далі по шкатулкам. Ось така ось цікава шкатулка. Доволі така тяжка, хоч і невелика. Так вона гарно зроблена. От ось таке ось сиреневе. Так, ну, мене завіряли, що це кость. Ось. Я утверждати не буду. Ось. Такий вона має вигляд, такі ось гарні червоні камінці зверху. Такі ось, здається, як ручної навіть робота. Ось така ось шкатулочка, доволі така цікавенька, старенька, ніяких клейм, нічого на ній не бачу. Здається, зроблено з кості, дуже видно ось такі ось. Також буде виставлено на аукціон, виставлено. Старт 1 гривня, ну і з резервом, так що вибачайте, ми з резервом. Як? Ну тепер далі у нас. Далі у нас. Це у нас годинничок. Годинничок. Пролетарій всіх стран соєдняйтесь. Надпис СССР. Так, тут у нас типа ювілейна, Великої Отечественної війни 41-45. Ось. Кришка відкривається нажаттям.
тут у нас часи Молния, циферблат в хорошому стані. Надпись зроблено в Росії, вибачаюсь. Молния. Ось нема скла. Нема скла, сразу попереджую. Такий стан. Що у нас під кришкою? Під кришкою у нас такий ось механізм. Годинник не працює. Баланс не двигається, не думаю, це не проблема. Ось. Будуть також виставлені на аукціоні Violeti. Ой, я думаю, що на аукціон Violeti її виставлю. Старт від 1 гривні з невеликим резервом. Ну, механізм доволі таки непоганому стані. Так, це складемо у нас в шкатулку нашу. Нашу шкатулку. Тепер у нас оці такі гарне намисто. Мене запевнили, що корал, мілкий корал, я щось, чесно говоря, не можу сказати, так чи ні. Так, це у нас навряд ли чи срібло. Буси. Такі ось гарні буси. Ось. Написано, я ж кажу, у мене запевнили, що корал. Виставлю на аукціон Violeti. Старт від 1 гривні з невеликим резервом. Буде цікаво, чи продасться. На вагу я їх можу покласти. Навряд ли вони на мене тут містяться. Ні, вони тут не помістяться. Типа там 92, може і більше грама. Пішли до 100 грам. Це все, але вони тут не поміщаються повністю. О. Так що зважити я практично їх не можу. Ну так, десь до 100 грам вони йдуть. Так. Такі ось бусики. Так, ось таке. Комплект намисто, тобто у нас на руку якийсь намисто, таке ось цікаве, воно має шиття, камінь, не схоже, щоб це був камінець крашений, ось може річковий якийсь, ну не знаю, не можу сказати, ну не пластмаса, не пластик. Ось такі ось вага у нас 13-22 грама. Так, і намисто на шию. Така ж сама має ось таку цікаву форму. Не скажу, що це бісер. Немає воно чіткої рівної форми. Доволі таки важке. Ось також зараз важимо на вагах і побачимо, що у нас тут близько 30 грам. Чого воно зроблене, не скажу. Так, червоненьке намисто. І так, наступні у нас наше відео. Це такі ось красні буси. Червоний камінь, який саме не знаю. Витягнути він, здається, не на ниті, а на леску. Ну, доволі такі тяжкі ці буси. Мають ось такі ось чорне забарвлення. Не знаю, чи це так і повинно бути, чи це від того, що носив його. Ось, аги у нас. На вагах бачите у нас буші
150 грам, дуже тяжкі, ну, десь 140 грам, тяжкі бути. Так, наступний наш, наша прикраса, це ось такі ось. Ось намисто, таким ось сердечком, таке, можна сказати, біжутерія, як на мене щось допрацьовано, ось, ось таке ось цікаве, цікаве, ось таке ось, може жемчуг, може не жемчуг, точно не знаю. Буде виставлений на аукціон Violeti за невеликі гроші. Старт 1 гривня. Ось, ну, на ваги, я думаю, нема чого кидати. Ось, це не срібло, це на 100 подолу. 10 грам. Ну і останній наш. Це у нас такий ось намисто біруза. Порватий. Ну, камінці, вроді би, не випадають. Також будуть виставлені на аукціон Violeti з старту 1 гривня, може комусь потрібно, хтось забере 8 грам. Все, на цьому наше відео будемо завершувати. Всі ви бачили, які будуть представлені на аукціоні лоти. Переходьте по посилкам. Приймайте участь. Всім дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.